Ми ще живі. Да, от зараз подивимося, що з ними. Так. Ольга Сергіївна. А ви мали рацію. Ми ще п'яні. От погляньте. Я вколов їм штам тайської клепсієли. Нагодував солодким. Це спровокувало викити та мову. Так. Мій Гласюк мені не брехав. Чому ж я йому не повірив? Ми були друзями з самого дитинства. Тепер в нього є можливість оправдати себе і довести правдивість експертизи. Син Дьоміна, вочевидь, теж був заражений клепсією. Треба зателефонувати Ласюку. Чому я не можу до нього дозвонитись? Може, щось сталося? Йому часто погрожували. Всім привіт. Мене звати Юрій Лебедевич. Я професійний актор. Я зробив 60 проєктів на семи мовах світу. Буду радий співпраці.